Євросоюз. Останнім часом ця тема не сходить із вуст українців. Хтось боїться його неначе вогню. А хтось чекає на нього, як на манну небесну. Але ніхто не знає, чи правда там так страшно, або так класно, як малюють. Отож, ми хочемо розібратися у цьому, дослідивши шлях до ЄС тих країн, які ще не так давно перебували у так званому радянському соцтаборі. Наша чергова зупинка – сусідня Румунія. Все немножко неопрятно и расхлябано, почти как в Украине. Но, в отличие от Украины, Румыния твердо стала на путь евроинтеграции и движется совершенно другим курсом. Сьогодні у випуску. Пілюля від самотності. Скільки коштує старість в Румунії? Це приблизно 150 євро або 80% пенсії. На чужих хлібах. Чому Європа так щедро годує Румунію? Це збільшує його вплив, потужності, ринок, а також гамовує недоброзичливих сусідів. Нові Ейнштейни. Або як Євросоюз взявся за румунський розум? Румунія стає вагомим гравцем у світовій науці. Перед нами дом социального обеспечения для людей с особенными потребностями. Здание было построено где-то в 30-х, а затем за деньги Евросоюза его реконструировали. И сегодня здесь тепло, хорошо и приятно. Ідея реорганізації будинку для літніх людей виникла у Ради нашого повіту. Без грошей Євросоюзу її ми навряд чи провели б. Але щоб отримати гроші ЄС, спочатку довелося попітніти. Цілих 3 роки пішло на розробку проекту. Будинок перестарілих у маленькому повіті Ільфов у передмісті Бухаресту мав бути не гіршим за подібні європейські заклади. Якщо раніше центр мав 450 квадратних метрів, то зараз 1800. Але кількість пацієнтів залишилася така сама. Раніше в одній кімнаті мешкало по 7-10 людей, а зараз не більше 4. Раніше не було психолога, європейського рівня медобслуговування і сучасної техніки. Здесь совсем не так, как в украинском доме престарелых. Чисто, уютно, спокойно. К стенам прикреплены специальные поручни для того, чтобы было легче передвигаться. А двери обозначены значками различного цвета. В данном случае зеленый обозначает, что люди в этой палате могут передвигаться самостоятельно. Наразі у центрі мешкають 49 інвалідів, які потребують особливого догляду. Тому тут позмінно працюють майже 30 фахівців. Медичне обслуговування надається цілодобово, 24 години на добу. До того ж, центр надає проживання, триразове харчування і всі потрібні медикаменти. Знімати дом престарілих нам запретили по етичним соображенням. Но люди там охотно общаются с журналистами. Одна из женщин говорила свободно по-английски, рассказала о том, что приехала сюда, потому что потеряла свой дом, потому что у нее нет близких. И здесь она живет в довольно нормальных условиях. Ей хорошо, тепло, у нее есть общение. Она может, когда ей грустно, пообщаться с психологом. Для них дуже важливо знати, що я тут присутня. Літні люди особливо емоційні. Їм потрібна елементарна увага і співчуття. Та відкривають двері до центру не безкоштовно. Ті, у кого є пенсія, платять за перебування у нашому закладі 620 лей щомісяця. Це приблизно 150 євро або 80% пенсії. Ці гроші плюс бюджетні кошти забезпечують румунським пенсіонерам європейську старість. І вона тут, повірте, в радість. Вчило то, як вони сиділи на кухні і грали в якусь настільну гру. Коли ми зайшли, некоторі з них були паралізовані, некоторі з очевидними признаками якоїсь страшної болезні. Но все они махали, здоровались, и создалось впечатление, что, ну, в общем-то, все, жизнь продолжается.
Без допомоги ЄС такий рівень сервісу по відношенню до літніх людей просто неможливий. До слова, євронаглядачі тут часті гості. Я навідуюся сюди мінімум раз на місяць, бо Єврокомісія перевіряє, чи всі гроші використані за призначенням. А я ще й перевіряю, чи дотримуюся тут необхідних стандартів. Але знаєте, найбільша нагорода для мене інша. Коли я приїжджаю сюди, то бачу усміхнених людей, які кажуть мені: «Дякую, що ви це зробили». Дом престарелых, который нам очень понравился, потому что там все было сделано хорошо, толково и правильно, на самом деле не соответствует новым веяниям в Европейском Союзе. ЕС считает, что человека лучше не вырывать из его реальной среды, а обеспечивать ему нормальные условия для того, чтобы он жил дома вместе со своими близкими и соседями. Например, посылать к нему сиделок или давать каких-то социальных работников, но делать так максимально, чтобы он жил нормальной, обычной жизнью. Наразі Європейський соціальний фонд підтримує прагнення щодо передачі догляду за літніми людьми саме місцевим громадам. Ми хочемо, щоб ці люди не випадали з соціуму. У перший період свого членства з 2007 по 2014 рік країні було виділено 19 мільярдів євро. Це без врахування грошей, які пішли на підтримку сільського господарства. Сьогодні ми можемо говорити про мільярди євро, які ще може залучити Румунія. Утім, залучити мільярди не річку перейти. Потрібна чітка координація та контроль над коштами. Саме тому у 2013-му у Румунії створили Міністерство європейських фондів. Відсутність координації, наче пробка у пляшці, затримувала прихід до нас євросоюзівських грошей. Отож, ми розробили і запропонували Єврокомісії напрямки використання коштів для того, щоб зменшити розрив між Румунією та іншими країнами ЄС. Звернутися до фонду можуть не лише держустанови, а й приватні компанії, або просто громадяни, які готові розпочати справу з нуля. ЄС усім охочим дає шанс, та ще й гроші повертати не треба. Звісно, існують певні правила, як отримати ці гроші. І даються вони не просто так, а для того, щоб створити нові робочі місця та активізувати економічну діяльність. Завдяки фондам у Румунії будують ферми, виводять місцеві компанії на міжнародний ринок, отримують освіту і дають зелене світло соціальним ініціативам. Політика Євросоюзу полягає у розширенні. Це збільшує його вплив, потужності, ринок, а також вгамовує недоброзичливих сусідів. Утім, звичайних румунців більше хвилює вміст власного гаманця, а не європейська стратегія. Комунальні тарифи зросли, а наші зарплати залишились на тому ж рівні. Але я так собі думаю, якщо у нас тарифи такі, як в ЄС, то і зарплати мають бути схожими. Справді, у людей ще недостатньо грошей на необхідні щоденні витрати. Але це не через євроінтеграцію, а через економічну кризу. Нам довелося урізати зарплати людям і підвищити податки. Тим не менш, колись бідна посткомуністична Румунія давно обігнала незалежну Україну. Небольшой пример для того, щоб оцінити, наскільки румуни живуть лучше, ніж українці. Средняя зарплата в Румынии 1700 лей. Средняя цена отборного мяса 20 лей за килограмм. То есть на среднюю зарплату можно купить 85 килограмм мяса. В Украине средняя зарплата 3500 гривен. Средняя цена отборного мяса 90 гривен. То есть можно купить порядка 40 килограмм. То есть выходит чисто арифметически, что в Румынии люди живут в два раза богаче, чем в Украине. А тепер тут ще вдвічі швидше почне розвиватися наука, адже Євросоюз узявся за реформи і в цій галузі. Ми 15 років мріяли, що колись зможемо приймати експертів світового рівня у себе. Вже 8 років існує європейський проект, у рамках якого було вирішено створити 3 центри у країнах Східної та Західної Європи, адже у Румунії завжди була добре розвинена ядерна, а також лазерна фізика. Мекка румунських науковців – Національний інститут фізики та ядерних технологій «Хорій Холубей». Ось тут, в цьому маленькому непримітному будинку, люди займаються великими справами. Наприклад, тут розроблялася частина адронного колайдера. Чим вони тут займаються ще, ми зараз з вами узнаємо. Колись тут працювало понад 200 фахівців, зараз 60. Адже більшість фізиків-ядерників переїхали на роботу до Німеччини та Сполучених Штатів. Там бути науковцем вигідно. Зарплатня від 1000 до 5000 євро на місяць. Тим не менш, виїхали не всі. І тепер тут вирує життя.
Центр ядерных исследований снимать можно не везде, потому что это ядерный объект, и люди там занимаются очень серьезными, иногда даже секретными вещами. На перший погляд тут лише купа дротів та комп'ютерів. А насправді це десятки мільйонів доларів, вкладені у великий проект. За моей спиной идет грандиозная стройка. Здесь будет располагаться самый мощный лазер в мире. Простыми словами, это устройство, на котором будет исследовать, как разгонять частицы. А затем эту технологию будут применять в медицине, например, для лечения онкологических заболеваний. Ми, напевно, і не побачили б цю роботу, якби не гроші ЄС. І окрім того, що тут проводитимуться наукові дослідження, згодом планується надати доступ і приватним компаніям. Отож, ми ще й підтримуємо економіку нашої країни. Євросоюз надав великі можливості, але лише тим, хто справді того хоче. Ми переконалися у цьому на прикладі сусідньої Румунії. Наступного разу ми продовжимо розповіді про те, як членство в ЄС змінило життя інших європейських країн. Далі буде.